Вітаю! Колектив Рівненського обласного краєзнавчого музею відмовився від власного позову про скасування рішення міськради 2008 року. Рішення стосувалося про надання 40 соток землі позаду приміщення музею в оренду Українській промислово-інвестиційній групі. Ця компанія запланувала тут будівництво 12-поверхового житлового будинку. Чому колектив прийняв таке рішення? Куди зверталися працівники музею за допомогою? Про це сьогодні будемо говорити у темі дня. І гостем нашої студії є завідувачка відділу етнографії музею Алла Українець. Мої вітання. Ну і, шановні глядачі, для того, щоб зрозуміти суть питання, коротенький сюжет про історію даного питання. Прошу сюжет. Перша будівельна техніка з'явилась поблизу обласного краєзнавчого музею у лютому 2016 року. Тут запланували звести 12-поверховий житловий будинок, що одразу викликало опір з боку музейників та громадськості міста. Вирішити конфлікт сторони спробували на слуханнях 30 травня 2016 року. Будувати житлове приміщення там не тільки я, але й більшість людей, інтелігентів, архітекторів, краєзнавців вважають неможливо. У нас і так цих пам'яток історичних небагато, а зараз ми їх спотворюємо, ми над ними будуємо сучасні будівлі. Натомість представники забудовника були певні, що непорозумінь не траплялося б, якби обласне управління культури контролювало визначення міністерством межі охоронної зони. І якби Рівнерада затвердила історично-архітектурний ареал міста і внесла його до генплану забудови. Якщо кожен буде працювати в межах законодавства, рада буде займатися питанням, яке займається рада, міністерство тим, які питання, які відносяться до відання міністерства, а працівники музею будуть займатися питанням, які стосуються музею, тоді все буде добре і тоді не буде ніяких проблемних питань. Втім, донести свою позицію до громади забудовникам не вдалося, тому вони залишили обговорення. Попри це, рішення про мораторій на будівництво було прийнято. І на півтора року роботи на Толстого 10 припинились. Але 21 грудня 2017 року сюди знову приїхала будівельна техніка. Наступного дня прийшли десятки людей, які вручили представнику орендаря ділянки ухвалу господарського суду про негайне припинення будівництва. Абсолютно, ми не збираємося там когось провокувати чи якимось чином. З цим рішенням ви згідні? Особисто моя думка, я думаю, зараз значення немає. Є юристи, є суд. У відповідь Українська промислова інвестиційна група звернулася до суду з власним клопотанням про покриття збитків за простій техніки. 2 січня цього року господарський суд виніс ухвалу про внесення Рівненським обласним краєзнавчим музеєм 190 тисяч гривень до 12 січня. Музей не вніс даної суми і будівництво на Толстого 10 продовжилось. Позов, який подав музей про припинення будівельних робіт за цією адресою, Рівненський окружний адміністративний суд не задовільнив. А через 4 дні після засідання, 4 квітня, обласний краєзнавчий музей отримує листа від фірми-забудовника з пропозиціями про співпрацю. Зокрема, Українська промислова інвестиційна група запропонувала після проведених основних будівельних робіт здійснити благоустрій прилеглої території, а на розвиток музею спрямувати 250 тисяч гривень. Колектив закладу від пропозицій відмовився, а згодом і від свого позову. Було 2 позови. Ось перший про скасування рішення міської ради про виділення земельної ділянки. Ось, а другий – це про припинення свого будівництва. Другий позов не був прийнятий, значить, адміністративним судом. Ось, а перший, ну, ми самі вирішили його забрати суду у зв'язку з тим, що забудовник, якби ми його не забрали, він би також подавав би позов супроти музею про відшкодування 400 тисяч на його користь. Ну, як бачимо, це вже доволі стара історія, яка тягнеться 2 роки. От скажіть, будь ласка, починаючи з 2016 року і до 2017, до грудня місяця, до кого працівники музею зверталися за допомогою? От якщо можна, перерахуйте, будь ласка. Ну, найперше, ми звернулися, звичайно, до депутатського корпусу міської ради, до голови міської ради пана Хомка. І це було не тільки наше звернення, це було і колективне звернення, скільки я пам'ятаю,
громадських організацій. Це було колективне звернення наукових працівників, заслужених працівників культури, інтелігенції нашого міста. Ми збирали підписи десь біля 300, якщо я не помиляюся, вже можу помилитися, бо це було давно, підписів було зібрано. І наступний наш крок був, ми заявили про свою позицію в міській раді, далі до депутатів, звичайно, народних депутатів України. І в першу чергу, до кого ми звернулися, це до тої людини, яка представляє наше місто. Це Олег Осуховський. Ми принесли йому необхідні документи, розповіли про суть нашого запитання, суть проблеми. І він пообіцяв вияснити це питання в Києві і надати нам допомогу, висловив розуміння наших проблем. Далі ми зверталися до Вознюка, теж народного депутата від Рівненщини. Тепер уже ось вже в цьому в минулому році, 17-му році. Ну, ще багатьох. Ми в адміністрацію зверталися, в обласну раду, в усі структури практично, Міністерство культури. От тут я б хотів би зробити невеличку паузу. Скажіть, будь ласка, управління культури – це безпосередньо є ваше керівництво і ваше начальство. Яка була реакція з боку управління культури області? Яка була реакція? У нас у усіх реакція була одна, що вони розуміють, що це, але у них є, у будівельників є дозвільні документи, і потрібно звертатися, щоб їх скасувати, бо Міністерство культури надало такий дозвільний документ Міністерству культури. Що ми зробили? Ми звернулися і в Міністерство культури. Ми звернулися і в ДАБІ. Ось це були, знову ж таки, не тільки від музею було звернення, а були звернення колективні від різних організацій. Ось. Все обіцялося, що буде розглядатися ці питання, всілякі відписки, як інакше не назву. Справа загрузла. Так, скажімо. Так? А обласні обранці як реагували? І чи до них ви зверталися? Ось зараз, бо такий пінг-понг. Це не наша справа, це справа міської ради, адже міська рада виділила землю на будівництво. Чому ви не звертаєтеся до пана міського голови? Чому ви не звертаєтеся туди? Та ми вже кругом звертаємося. І ну, туди, і сюди. Рівненський обласний краєзнавчий музей. Це обласне так, комунальне... Так, ми сказали, що це ми комунальний заклад обласної ради. Обласної ради. Ну, наразі нам обіцяли підтримку деяку. Ось, і ми побачимо, що з того вийде далі. Принаймні, ми хочемо виступити на сесії обласної ради, і, можливо, не всі обізнані депутати, розповісти про суть цієї справи. Бо ми вважаємо, наприклад, якби там забрали ми позови суду, але наша позиція, бо у нас немає грошей на суди. От чому забрали? Тому що грошей немає. У нас музей немає грошей судитися з тими людьми, у яких багато грошей. От це буде, по-моєму, всім рівнянам зрозуміло. Ну, але все рівно, тобто, якщо, я так розумію, міська рада, принаймні, розглядала ваше питання у себе на порядку так, денному. Так, і пан Володимир Хомко, наскільки я це пам'ятаю, остання сесія було заявлено цілком офіційно, що будівництво не буде поновлено до того часу, поки не буде виготовлений архітектурно ось цей опорний план забудови міста. Тобто пан Хомко вважає, що проблема в історико-архітектурному плані. Не буде, я це добре пам'ятаю, бо я була на цій сесії, поки не буде такого плану, то ніхто будувати нічого не буде. Плану немає, але будівництво поновилося. І коли кажуть, що воно не несе ніякої загрози цій будівлі, то я людина, яка в той момент, коли почалося будівництво, безпосередньо була в цій будівлі, я можу сказати, що воно несе катастрофічні для неї наслідки. Нас звинуватили в цьому позові, який до суду вже тепер на 400 тисяч, про який згадував наш директор, що ми заважаємо будівельнику. От яким чином ми йому заважаємо? Тим, що подаємо позови в суд, це адвокати цим займаються, ми не заважаємо. Що він організовує якісь акції, так ми маємо право піти в суд, де наша організація подала позов в суд. Ми маємо право там бути представниками. Крім того, у нас ненормований робочий день. Ми можемо в обід піти, після обіду у нас екскурсія, чи в обід у нас екскурсія, після обіду піти. А давайте дамо можливість висловитись і почути точку зору юриста від фірми забудовника, Українська промислова інвестиційна група. Отже, прошу коментар юриста. Зараз готують. Музей до нас подав позов. До Української промислової інвестиційної групи і до міської ради, в якому просив скасувати рішення про виділення земельної ділянки. І з метою забезпечення позову, це одна й та сама справа, просто як забезпечення позову, суд виніс ухвалу про зупинення будівництва.
призупинення виконання будівельних робіт. На сьогоднішній день вступив в дію новий господарсько-процесуальний кодекс, який дозволяє, що у випадку, коли до застосований захід забезпечення позову, то протилежна сторона, до якої такий захід застосовано, має право заявити про зустрічне забезпечення. Тобто, якщо внаслідок зупинки виконання будівельних робіт ми могли отримати збитки від простої техніки, від простої працівників, то в цьому і полягало зустрічне забезпечення. І ми тоді в цій же справі звернулися до суду з заявою про зустрічне забезпечення. І суд таку заяву задоволив. Він виніс ухвалу, якою вже зобов'язав музей провести зустрічне забезпечення шляхом внесення в депозит суду, не нам, а суду. Бо весь час кажуть, що наче ми з музею ці гроші стягнули. Не стягували ми гроші і не мали такої мети. Депозит суду музей мав би внести кошти як гарантія того, що зупинене будівництво, ну, збитки будуть потім покриті. Я нагадую глядачам, що у січні ми спілкувалися на цю тему, і справа якраз таки стосується січня місяця. Тобто мова йде про те, що якби музей внес на депозитний рахунок суду суму, яку запрошував відповідно юристи Української промислової інвестиційної групи, то будівництво не продовжувалось. А в чому тоді справа була? У музею не було таких коштів. У музею половина коштів тих була на депозитному рахунку, але оскільки ми не є самостійний. А ми підзвітні комунальний управлінню, управлінню культури. Ви зверталися так, до управління культури? Так, а це було одразу після Нового року. І ще не могло бути такого, щоб так швидко могла бути ця проплата. Це десь, по-моєму, 12 січня це все. До 12-го, до 13 січня. Це абсурд, тому що кошторисна документація, все це ще не було готово для того, щоб розплатитися і внести таку суму. Або хоча б на місяць треба було це все відтермінувати. Гаразд, а чи виносилось це питання потім на наступному засіданні, ну, почергово в січні на обласній раді до депутатів? Ну, я не знаю, до депутатів обласної ради – ні. Ні. От здається, від січня, починаючи, коли виникла ця проблема, депутати обласної ради бодай раз розглядали? Ні. А чому? Далі почалося ще інше. Це вже застаріла якби документація, тому що нам запропонували гроші, тут в сюжеті це явно було видно, щоб ми всі позови, ну, ці, заключили мирову угоду, так, позови забрали. І ми не погодилися на це, бо там з'явилася інформація в інтернеті, що музейні працівники, частина проголосувала, частина не проголосувала. Але навіть та частина, яка сказала, ні, ми не будемо ніяких підписувати, ну, ми не йдемо на цю мирову угоду. А інша частина погодилася з умовою, що буде будуватися, що потрібно вказати в умові тої мирової угоди, що будуватися буде будинок, який не перевищує там 3-4 поверхи, не вище. Тобто музейні працівники залишилися, які вони були з самого початку, залишились на своїх позиціях. Тобто і ті були проти 12 поверхів? Так, так, так. Одні тільки взагалі проти всяких угод, а інші, щоб заключити угоду з такою умовою. Не вище 3-4 поверхів. Але це не ми маємо вирішувати. Ми музейні працівники, є служби будівельної інспекції, які мають вирішити це питання врешті-решт. Ви знаєте, от нам забудовник постійно звинувачення, що ми заважаємо його роботі. Ні, вони заважають нашій роботі. Вони заважають нашій науковій роботі. Тому що сидіти в кабінеті, коли за стіною бухає, здригається будинок раз по раз. Ви ж, каже, не зазнали ніяких будинок. Ви ж казали, що будуть якісь труси для будинку, коли ми будемо забивати палі. Так ми їх відчули. Скажіть, чи звертався музей у ДАБІ міське чи обласне на предмет порушень норм, будівельних норм? Ми від самого початку, ще тоді, коли все це починалося, зверталися і громадські організації, і ДАБІ, і республіканські ДАБІ, ми всі порушення ці виклали. Ну, от стосовно ДАБІ станом на сьогодні, давайте послухаємо коментар. Тар представника начальника управління міського ДАБІ. Наразі дозвіл Міністерства культури України він призупинений. Проте, коли розроблялася проєктна документація, то дозвіл наданий був. А пізніше
Міністерство культури призупинило цей дію цього дозволу. Ми завершили перевірку, виявили порушення щодо організації будівельного майданчика і генпідрядну організацію притягнення до відповідальності. Щодо класу наслідків, то порушень не встановлено не було. Відповідно до декларації про початок виконання будівельних робіт, там клас наслідків, третя категорія, відповідно, зараз це СС2, середній клас наслідків, так і по проєктній документації. Будівництво відбувається відповідно до проєктної документації, яка затверджена в законодавчому порядку, яка проходила експертизу, тобто тут порушень немає. Як бачимо, заступник начальника міського ДАБІ не вбачає порушень, у, ну, крім дріб'язкових. Але він їх не вбачає. Але коли обласна рада все-таки вже цьому році, 18-му році, там зібрала комісію і винесла рішення про те, щоб незалежна комісія була допущена до документації, подивитися, наскільки вона законна чи незаконна, у складі депутатів обласної ради, у складі музейних працівників, того ж самого забудовника і громадськості, це підкреслювалося, громадськості. Угу. І коли ми підійшли в умовлений термін до майданчика будівельного, ми чекали довго сторону забудовника, врешті-решт і ДАБІ, врешті-решт міське ДАБІ, врешті-решт міське ДАБІ прийшло, сказало, що забудовник просить перенести це засідання. І так ми тих документів і не побачили. А коли це було? Нікому, ну, місяців два назад. Ніхто їх нікому цих документів не показав. Ось. І так ми й не знаємо, хто їх бачив і хто може винести таке заключення, що це. Потім де з'явився документ, що вже розглянули все, і якісь активісти там були при тому присутні. Але не ті, які були, які ходили, які добивалися цієї незалежної експертизи. Ми настоюємо на тому, що має бути проведена така експертиза. І не тільки, ну, це пам'ятка архітектури, це для мене це однозначно, що національного значення. Національного значення для всіх громадян нашого міста, більшості громадян, бо ми громадську думку. Ми відстежуємо. До нас приходить дуже багато музеїв людей. Я хотів би повернутися до цієї будівельної комісії, про яку ви згадуєте, у березні місяці. Що відбувалося за будівельна комісія? Ну, ось оце на цій комісії таке було вирішено. Але вони порадили вам, по-моєму, відкликати якесь рішення чи позов свій, чи ні? Ні. Вони створена була ця комісія. Так. Тепер ми настоюємо, щоб ця комісія таки запрацювала. Тому що тоді, в зв'язку з тим, що не показали нам ці документи, все це є зафільмовано. Якщо там все так в порядку, якщо ці документи такі всі дозволи прекрасні, то чому я вам не покажу, ви мені їх не покажете, навіть на віддалі? Я цього не розумію. Якщо все в порядку, покажіть нам ці документи. Натомість почалися в музеї ось цілякі такі наїзди на музей, що 400 тисяч має, 200 тисяч музей особисто директор сплатити за те, що ми заважаємо роботі забудовника. Та жодного дня там будівельні роботи не припинялися, вони йдуть постійно. Яким чином ми заважаємо? Ми не ходимо туди, ми не кидаємо туди шапки, ми не ламаємо гроші. А що це за позов? От це про що ви зараз говорите? Оце позивна угода, позивна заява, яку копію, тобто, ну, це чорновий варіант, яку принесли, після чого музей відмовився від позову, директору музею, і він, звичайно, наш колектив з цією позивною заявою ознайомив. Де все поставлено з ніг на голову, вивернуто. Що організовує директор протиправні заходи, в зв'язку з чим простоює техніка, що директор в робочий день відправляє працівників, щоб вони там... Ми маємо право ходити в суд. Ми маємо право, можемо писати, будь-то може писати заяву в суд. Це не є злочин. Але ми прекрасно розуміємо, які у нас суди. І на чию користь може бути винесене таке рішення? Так, а що вони вимагають в цьому рішенні? Вони вимагають в цьому рішенні, щоб вони подадуть, ну, це якби копія цієї позивної, не копія, а проєкт, скажімо, проєкт, так, позивної заяви, що за те, що значить, музей простоює їхня техніка, що вони понесли великі матеріальні збитки, що вони, яким я не розумію, які моральну шкоду, бо їхній організації завдана моральна шкода, бо ми розповідаємо, що це незаконне будівництво. Вони, директор має сплатити за все це, директор музею і відповідно і музей 400 тисяч гривень.
особисто з директора 200 тисяч і 200 тисяч із музейної установи. І, власне кажучи, це стало підставою відкликання отого позову. Це вже була та остання крапля, бо до того ми ходили в суди. І не самі. Нас підтримує громадськість міста, ми їм вдячні. Нас волонтерська організація «Воїни світла», «Правий сектор», цивільний корпус «Азов», «Автоєвросила». Це тільки ті люди, окремі представники яких, ну, організації, окремі представники яких просто ходили, цікавилися на суді. Стояли мовчки, слухали всі ці висновки тих судів. І можу сказати так, що це частинка людей. Ну, справді, громадські збурена, особливо зараз, коли ми бачимо, що виросло за театром. Ну, але ж ви розумієте, ну, ми ж живемо ж все рівно у правовому суспільстві. Тобто, виходить, що забудовник прийшов, поклав на стіл і сказав, якщо ви так, так чи як вийшло? Так, так, так. Або але ми... цю позовну заяву він ще не подав до суду? Ні, ні, ні. Але цього було достатньо, тому що ми прекрасно вже, ми вже ходили по судах. Чесно кажучи, мало хто взагалі вірить в нашу судову систему, що там може бути якесь правове рішення на користь громадськості. Прецедентів зовсім мало, навіть в Києві, не тільки в нашій області чи в нашому місті, про те, що десь зупинено будівництво. Тільки громада, громадськість, громадська думка грає якусь роль. Ось маленька організація, обласний краєзнавчий музей, без підтримки виграти такий позов просто не може. Ви згадували про історико-архітектурний опорний план і про позицію міської влади. Давайте послухаємо ще один коментар, який запланований у нашій програмі. Управління культури не є господарюючим суб'єктом. В наших повноваженнях є нагляд за дотриманням законодавства. Ми можемо тільки апелювати до облдержадміністрації і до різних перевіряючих інститутів. Ми апелювали, апелюємо і продовжуємо апелювати, але це не дає своїх результатів. Тобто, чому? Ну, тут важко сказати. Напевно, така склалась історична ситуація в Україні, що правила гри розмиті, і нам зараз треба всім один документ. Історико-архітектурний опорний план. Це правила гри. Хто його видає? Його зараз уже, він на виході, ми його зініціювали 2 роки тому. Його зараз зроблять і десь, напевно, в кінці травня, на початку червня винесуть на розсуд громади. Ну, так, це треба... Ну, не можу, чесно, відразу відповісти, як він буде впливати на ті будівництва, які вже розпочато, але точно він буде регулювати нові будівництва і таких ситуацій, які зараз є у нас по 110, після затвердження цього плану не будуть. То він вплине на Толстого 10 чи ні? Може він вплинути чи ні? Ну, я думаю, що не повинен вплинути. Можливо, він і вплинув би. Бачите, ви говорите, що просто глядачі не почули вас, але справа в тому, що цей прийнятий історико-архітектурний опорний план, як говорить заступник начальника міського ДАБІ Віталій Стасюк, ви чули про те, що він буде прийнятий навіть у травні-червні 2018 року, але зворотньої дії він мати не буде. Ну, це його думка, а нам потрібно ще консультація з юристами, чи буде він мати, чи не буде він мати. Я ще на це питання не готовий відповісти. Але ж його ще немає, а вже кажуть, що він не буде мати впливу на те, що вже почалося. Ну, таке враження, що його спеціально затримують виготовлення цього плану, щоб уже потім він не мав впливу. Ну, ви розумієте, що якщо приймуть історико-архітектурний опорний план, наприклад, про висотність в центрі міста, яка не має перевищувати там певну кількість метрів, то, грубо кажучи, ті висотки, які вже споруджені, верхні поверха вже не розберуть. От про що йде мова. Так, правильно. Так в тому і справа, що... Про це йде мова, через те я хочу наголосити на тому, що музей відкликав позовну заяву, але музейники залишаються на своєму, на своїх позиціях. Ми переконані в тому, що будувати там не можна. Ми не відстоюємо власної будівлі, власну хату. Ми відстоюємо надбання культури, архітектури нашого міста. Це частинка історії України, і ми не маємо права осторонь стояти. Вже ми і проплачені, вже нами і маніпулюють, але насправді таку позицію чомусь людям важко повірити, що якась групка людей от зібралася і вона протестує. Я все життя пропрацювала в цьому приміщенні. Я вважаю, що ще ніколи над ним не стояла така загроза руйнації, як зараз. Воно пережило війни.
А зараз реально оцього масштабного будівництва 50 метрів від його стін воно може не пережити. І це не просто так, я згущую фарби. Ми це відчуваємо, працюючи там. Я ж кажу, оці вібрації стін, вібрації підлоги. Ось оці, це все 200 років будівлі. Хіба вона це спокійно отак, оця будівля може пережити? Через декілька років, може не одразу, але будуть наслідки, хто за них буде відповідати. Скажіть, які колектив планує робити дії в майбутньому? Уже навіть не колектив, а вже як частина громадськості, офіційно від колективу ми вже не можемо звертатися, але як громадяни свого міста, ми плануємо подальші дії, знову ж таки, листи, в першу чергу, Міністерство культури, хай пояснить свою позицію. Чому і в цьому питанні ми залучилися позицію обласної ради. Вони нас теж відправлять такий лист до міністерства. Я думаю, що республіканський ДАБІ має дати свою оцінку того, що є. І далі вже не все ми можемо сказати, тому що формується громадянське суспільство навколо цього питання, гуртується, вірніше. І ті люди, які вже стільки часу свого потратили на це все, вони так просто не відступлять. І я вважаю, що назріло давним-давно створення в нашому місті громадської організації по захисту культурної спадщини. І не тільки що стосовно цього будинку. Взагалі в місті, як на мене... У нас є орган такий державний, взагалі-то. Але досвід показує, що найбільш дієвими є саме громадські рухи і громадські організації. І де згуртуються люди, і архітектори, і юристи, і всім, кому не байдуже доля цієї спадщини. Бо я вважаю, що наше місто, як ніяке, зазнало страшних руйнувань за останні десяток років. Практично від міста, від його історичної частини, може нічого не лишитися. Фактично зараз мало що лишилося. Навіть іноземці, які сюди приїжджають, та навіть люди з інших областей України, з якими ми спілкуємося безпосередньо в музеї, ми такого понищеного міста в центральній частині не бачили. Практично від старої історичної частини міста нічого майже не лишилося. Хоча декому це подобається. Ви знаєте, от старі пані люди дратують. Я просто перепрошую, мушу вас зупинити, тому що наш час, на жаль, вичерпаний. Я можу лише побажати вам успіху і везіння, і те, щоб у вас все було добре. Ви дивилися тему дня на ЮА «Рівне». До зустрічі!